А можна я поставлю це як саундтрек нашого випуску? Маляка. Скільки себе пам'ятаю, не путь, остання я дорога. Гремі! Дякую, дякую. Я знайшла своє визнання. Нарешті. Друзі, вітаю вас на подкасті. Настільки у нас поганий подкаст, не плач, будь ласка, Бодя. Це жесть. Я навіть не розраховував на це. Вибач, Оскар вже забрали в цьому році. А я думав, що хоча б золоту маліну. Ну, оце можна. Друзі, вітаю вас на нашому подкасті. Це жесть. Вітаю вас на подкасті. Сьогодні ми будемо говорити про ігри, які у нас асоціюються з дитинством, а потім задушнимо про щось може інше. Тому, Богдане, з чого почався твій шлях геймера взагалі? От як ти такий, знаєш, вирішив знімати саме ігровий канал? Чого ти взяв, що в тебе є на це експертиза? По-перше, в мене немає експертизи. Це дуже дивно. І по-друге, як почався твій ігровий шлях, і ти почав знімати. От і народився, пограв в Денді, і я буду записувати відосики на Ютубі, які, напевно, ще той час не було. Був чи не був? Що? Ютуб. Ютуб коли почався у нас? Не знаю, похер. Мені здається, щось в році 10-му? 12-му? Ну, от бачиш, я не міг ще в 93-му році, коли народився, такий буду робити Ютуб. Шкода. Це був би блеєр, це був би олд Ютуба. Не Падон, а Богдан. Що, Падон один із самих давніх україномовних блогерів? То значить, я не дід? Ні, дід. Просто на рівні з Падоном. Ну, типу, та ти що? Так що все почалось? З чого це почалося? З дитячої травми. Бо прийти Маріо від початку до кінця не вийде у будь-якої людини. Або треба задрочувати. Але в мене не було вільного часу багато грати в цю гру, тому що я посаджу кініскоп на чорно-білому телевізорі. О, да, мені теж казали, що я телевізор псую і грала, тому я обмежена кількість часу всього. Блін, ну в мене, напевно, одна із перших це буде Тарзан від Діснея. Ось, але я в неї грала, прям, мені здається, мені роки 3-4 було на ПК. А потім... Вже тоді тебе тягнуло до головних чоловіків. Тоді мене, да, звісно. Ну, він, подивись на нього, такий пиксельний, такий гарний. Таке волосся. О, Боже, Опа. Закохалась з першого погляду. Досі мій краш шукає чоловіка, як Тарзан. Ні. Ну, ти ж просто про дитячі травми почав казати, і я така, ну, це так привід так пожартувати. Знаєш, там всі шукають наподобі батька, а я Тарзана. Ладно, погані жарти почались. Бо зараз, знаєш, якийсь психолог прийде в коментарі і такий, будь ласка, закрийте це. У вас немає експертності. В Тарзанах. Тарзанах, да. Ну, ти, коротше, грала в Тарзан, потім ще купу ігор від Діснея, які виходили на фоні популярності мультиків. Бо ну, в мене тоді такий вік був, що я подивилась мультика, є ще диск з грою, мама купи, мама купи. Так я і в 101 Далматинець пограла, потім про русалоньку точно була гра, до речі. На приставці, пам'ятаю, була. Так, була. Щось з бульбашками вона. Да, було таке. Ну і виходить якраз, коли я пограла в русалоньку, мені вперше показали на оцих пальоних 16-бітках Battletoads, Соніки, оце от все таке. І з Battletoads пов'язана одна історія, бо там така сама історія, як з Маріо. Ну, сейвів немає, ну, так. від початку до кінця. Дитяче серце не витримало, і я, коротше, в якийсь момент я дуже перенапружилась і дуже сильно стиснула геймпад. І я там тріщина по ньому пішла. Коротше, більше мій знайомий Богдан мене не кликав грати. Це не цей Богдан, якщо що. Не цей. Бо бути. якщо таке було б, то ми тут би не сиділи б. Бодя досі б мені це не пробачив. Коротше, я так настільки стиснула геймпад, бо боялась вмерти, що там пішла по ньому тріщина. Без рофлів. Більше мене не кликали грати в Battletoads. Я потім когось іншого пройшла, але вже більш спокійно. Йой. А як зараз? Ти не ламаєш геймпади? Останній раз я ламала мишку, але я грала в КС тоді ще, да, правильно зробив. Ні, ну, мишкою я в КС грала, але вона, коротше, вже була поламана. І суть в тому, що я просто, типу, об стол її трошки стукнула сильно, вона зламалась. Ну, і то, це не було від злості, скоріше просто вона от від черговий раз затупила, і от це діяло така вверх-вниз, допомагала, щоб вона працювала. І я просто перестаралась в моменті. А це яка була мишка в тебе? Ну, типу лазерка? Чи старіші ці фізичні? Це була лазерка вже.
Бо коли мишка топила, треба було відкрутити, Я взяти, знаю. почистити шарик від Мені цим займався бруду. дідусь, чистив шарики ці в мишці. Да. Дідусь. Дідусь, да. Ось, ну така мишка в мене, до речі, недовго була. Потім, як тільки лазерки з'явились, в мене була Genius, оця стара така, Ау. яка, знаєш, жовтіла постійно, бо пластик жовтів. Ну, так, Да, такий ось. дешевенький був. Да, от в мене і клава від них була, і ця мишка була, так що ні. Шариком я гралась недовго, виходить. Так, ну, типу, оці всякі масяні, типу, знайди 10 підказок, от в таке я більше грала. Я грала, як це воно називалось? Коротше, була FIFA, а було щось типу складнішим і дебільнішим управлінням, теж, типу, футбольчик якийсь. PES. PES. От, PES 2008, улюблена гра моя в якийсь період життя була, я прям задротила в неї. Навпаки, в неї було легше управління, ніж в FIFA, і я така, I like it. Типу, тут не треба думати, мені подобається. А ти більше грала вдома, чи все ж таки це були ігрові зали? От якщо Я- згадати У мене взагалі, от наскільки я грала типу волдові ігри, типу от всякі от Battletoads, це все я грала, бо в Бердичеві купити оригінальну консольку, яка була актуальна, це неможливо. І тому всі грали типу на 16 бітках в більшості. І це вважалось мега кайф, топ там Соніка пограти. І ігрові зали, я вперше попала в ігровий зал в 15 років. Просто в мене тоді, коротше, ноут зламався, і я дуже хотіла пограти в КС-очку, і ми пішли в ігровий зал. Я вперше взагалі знала, що такий досвід існує. Тому це твоя більша історія ігрові зали. Ми зараз послухаємо про це все. От. Ну, стосовно ігрових залів, то так. Ну, дивись, той час, якщо згадати мою молодість, юність, 40 років назад, да? не будемо про це казати, то в мене на той час не було там приставки або якогось комп'ютера, це був на той час і дефіцит, і це було дуже дорого. І ігрові зали це був саме оптимальний варіант, де можна було долучитися до ігрового всесвіту, якось спробувати пограти тощо. А от якщо саме перший досвід, то да, це знову ж таки ці пальонні приставки а-ля Денді, Yes. де ти зіткнувся з таким сильним для себе челенджем. От якщо згадати, от прикинь, зараз ти можеш засейвитися, перепройти гру, змінити складність. А Ну тут да. ти маєш прийти від точки А до точки Б. Якщо ти запоровся десь на середині гри, це твої проблеми, велком, починаємо все повністю спочатку. І це потрібно було так видрочувати свої скіли, запам'ятати повністю всю схему гри, де що є, може бути, як це обійти, щоб її просто прийти. Тому для мене саме адовий Souls – це, напевно, Маріо на якомусь етапі, коли ти вже доходиш до більш складних локацій. Підземелля. І Чіп і Дейл. О, бляха, Чіп і Дейл складна гра. Я в неї трошки пограла, я згоріла і скинула її. Я останній раз в неї грала якраз пару років тому. Я така, зараз я можу пройти це. Ну так, з автосейвами можна пройти. Ну, з автозручними. Ось, але без сейвів дуже важка гра. Не знаю, для кого їх робили, якщо чесно. Ну так, ж там на Nintendo Switch, до речі, є ж по підписці доступ Да. до класичних старих ігор, і вона дозволяє відкотити, типу, Мгм. проміжок часу, що ти пройшов, засейвитися. І я таки спробував, а спробую я там пограти в Маріо старенько, як воно? І такий, ну да, зараз Конечно. налегке. Ну, тут ще питання в тому, що ти більше приловчився вже й до самих геймпадів, джойстиків. Ну, не знаю, коли я грала. У мене взагалі перша консоль це PS1. Потім в мене була PS2, коли вже вийшла PS3. Ну, це такі це нюанси, про які ми не будемо говорити. Бердичів місто можливостей. Все продається. 10 років те, що назад було актуально, продається на ринку. Ось. І тому я пам'ятаю, типу, я з PS1, коли на PS2 перейшла, там, ну не знаю, в принципі, я гарно володіла геймпадом, а потім настала ера комп'ютера. І от по факту, поки я не купила собі PS5, я джойстик в руках не тримала. І це було так важко знову повертатись. І от питання в тому, що коли ти вже награв там на PlayStation, 800 умовно годин якихось, ну це за перший рік у мене там 800 годин на PlayStation було, і потім в тебе з'являється Switch, то тобі не важко, бо ти звик. А коли в тебе умовно є PS1, і потім ти приходиш до кого пограти на пальоні 16 бітки, там інший геймпад, ну коротше, воно і не дивно, що ми не дуже грали, насправді. Ну, у моєму випадку, знову ж таки, дефіцит і неможливість це постійно грати, тому в допомогу це було розмальовки і пазли, якщо згадати, знову ж таки, молодість. І ці приставки а-ля Денді, ретро. А от вже коли ігрові зали, і перший раз я спробував пограти на PlayStation 1, то це був Crash Bandicoot, це був Spyro, і якась із дивних частин по Гаррі Поттеру, наскільки я пам'ятаю. Я до той час на жахастик ще не переключався, бо для мене це було стрьомно. Зараз ти дивишся, ну, типу, шматок пікселя квадратний біжить на тебе такий, що тут стрьомно. А тоді це було як стрьомно і атмосферно.
А вже комп'ютери, то перша гра, яка була в мене на комп'ютері, яку я спробував спочатку ще в ігрових залах, то це були Герої Меча і Магії 3. І, до речі, завдяки цій грі мене навчили користуватися комп'ютером, що саме дивне. Як оце от мишкою чупатися, які кнопки нажимати, як швидко вводити текст, ну, щоб чити вводити, щоб швидко воно проканало. Ось це була перша вступна гра, яка, до речі, і досі є для мене улюбленою, до якої я періодично можу повертатися для такого невеличкого розкруту, почуття умовної ностальгії, і вона мені ну, не набридає. Да, я не в запой прям заходжу там місяцями в неї грати, але там раз в декілька місяців повернутися на декілька каток – це взагалі без проблем. Знаєте, декілька каток Богдана, це є чели, які там, типа, 72 години б'юсь з іншим кланом. І не сплю, і не їм. Оце Богдан так грає в Герої Меча і Магії, не відповідає на мої повідомлення. Ні. Але стосовно довгих каток, то да, таке було коли. Коли з'явився нарешті в мене комп'ютер, але це було мені, я не пам'ятаю вже точно, може років 14-15 сестра мені подарувала, то ми якраз встановили її, встановили Disciples і встановили ще декілька ігор, які ми от засідали з друзями і грали фізично. І це, до речі, якщо згадати, дуже цікавий етап в житті, коли не було фактично онлайн-ігор як масовості, бо був дуже поганий інтернет, і якщо це були локальні ігри, то це локально-мережеві в клубах, до прикладу. То цей експірієнс, коли ви по 5-6 людей граєте за одним комп'ютером, да, покроково, але це було з якимись жартами, це були якісь веселища, ну, коли, може, були постарші, це були вже і алкогольні напої, не без цього, то це ми засідали десь там з 10-ї вечора до 5-6 ранку. Безвилазно ми просто грали. Оце був такий цікавий досвід, до речі. Ти п'єш? Воду. Не знаю. Ні, мені так не повезло. Ми так весело не грали в ігри, не пили. Ну, просто прикол в тому, що коли умовно досягла того віку, що ти хочеш там піти з друзями кудись випити, то типу, вже є нормальні онлайн-ігри були. Якщо ви хотіли якось це поєднати, то ніхто так і не збиралось в одній квартирі, умовно. Ну, це на приставках, а от на комп'ютері, яка перша була гра? Тарзан. Тарзан. Тарзан, Це саме да. перша, яку ти встановила і грала. То я встановила, да, в свої 4 така. Мама мені встановила. Це, знаєш, це як був прикол у сусіда, з'явився перший комп'ютер, і от теж на комп'ютері мене він навчив грати в ці ж герої. Бо в залі це не було часу в ігрових платити за це, щоб навчитися. Це вже на його особистому комп'ютері було простіше навчитися грати. І прикол в тому, що коли вже в мене з'явився комп'ютер, я ж тут знавець, вирішив я в нього скопіювати гру, щоб встановити собі. А розуміння того, що або теоретично стару гру можна було скопіювати розпаковану всю папку гри, і вона могла б запуститися, а могла б не запуститися, це теж такий момент. І в реалі потрібно був інсталятор. І знаєш, як я закинув на диск гру? Скопіював ярлик з робочого стола на диск. І приходжу додому, думаю, що ж воно запускається? Богдан зараз працює програмістом в найкращих IT-компаніях. Воно видно, з дитинства тягнули хлопчика до шорткатів. Так. Буквально. Блін, до речі, знаєш, що я згадала? У мене потім в якийсь період життя, ну, тому з'явилась PS1, і потім от між PS1 та PS2, ну, бо, як, коротше, казали, що бердичів і хер купиш актуальну консольку, ну, і це було дуже дорого, навіть якщо б мені б ніхто не купив, коротше. У мене була портативочка, ну, просто це була якась ноунейм портативка, дуже товста, десь ось така. І виходить, вона там тримала 1,5-2 години, і на ній якраз можна було грати оці Battletoads, Mario і таке інше. Який симулятор був. Так, да, це якийсь симулятор був, і там був прикол в тому, що там зверху вставлялись маленькі такі картриджі, і от можна було гусінички заламати, і тому мені постійно вставляв якраз такі тільки дідуся ці картриджі, щоб я пограти хотіла. Але якось я пішла в гості до когось, там буквально тиждень пройшов, як мені цю херотень купили, і я така, блін, я хочу в іншу гру пограти, в мене є картридж, я справлюсь, я сама достану. Коротше, я все поламала. Оці от, воно більше не працювало. Ну що, друзі, знайомимось. Лера, яка ламає всю техніку в руках, і Богдан, який скачує ярлики ігор. У нас дуже цікава компанія. Так і створили ігрові канали. Слава Богу, не комп'ютерні, знаєш. Тому що у нас є компетенція. Звісно. Ти фізично випробувала всі приставки, а я знаю, як працювати з софтом. Так воно і працює. З софтом, боже, оце ти собі гордо з софтом. Ярлик перекинув.
Я та хоч досліджувала, розкопувала. ж. Ну, ти знаєш, навички, як встановити вінду, О, звісно. як встановити Winamp, Блін, ти мені дуже- поміняти анімацію в Winamp, скінчик, Вау, вау, вау. змінити, щоб папка була не просто папка, А чим? а якась твоя картинка замість іконки. Я не впевнена, що я знаю, як це зараз робиться. Лєра. Ні, мені не доводилось. Блін, ти сказав перестановити вінду, і я згадала рофл. Коротше, у мене у колеги з роботи, йому треба, в нього зламався зовнішній SSD-шник, і він купив собі SSD, який Мгм. можна доставити в ПК. І він, типу, не вміє ставити, він каже, я криворукий, і йому, типу, наш тімлід каже, Лєра вміє, вона ж теж з Києва, приїдь, типу, хай тобі поставить. Ну, і це все зробила, все успішно, запрацювало. І потім ми приходимо, він прийшов додому, я вже працювала, заходимо в Discord, заходять ще пару челів, і всі такі, зазвичай до дівчини ходять вінду перевстановити. Ага. А тут Максим, що ж ти? А тобі треба сказати. Такі часи. Да. Я так- Сильна стать вирішує проблеми слабших. Ні, я щось сказала на кшталт, таке ви думали. А треба брати ініціативу в свої руки. Хоча не вінду перевстановлювала, але це таке. Ну, це так, просто типу, фанова історія, яку можна не вставляти. Це просто щось згадала. Ось. Ну, насправді з ПК, мені навіть здається, що перші ігри, це були щось типу діснеївських, от вийшов мульт, а потім зробили гру, як там 101 Далматинець. От, в таке я грала. Не грав? Ні, я, до речі, пропустив її якось. Є гра по 101 Далматинець. Ні, я знаю, що вона така є. І, смішна. до речі, я чув багато позитивних відгуків Прикольно. з неї. Я так скажу. Із того, що робив Дісней після того, як виходили мульти, це одне з непоганого. Взагалі, в принципі, вони так собі ігри робили, насправді. Навіть там той же Тарзан, наскільки він віддалений від того Тарзана, який був в мультфільмі. Вони якось, не знаю, от не вміють вони в гарній прям адаптації, але про Далматинців було прикольно. Мені подобалось свій час. От мені здається, це було щось друге після Тарзана у мене. Але чекай, які адаптації? Знаєш, це більше виглядає як спекулювання на якомусь Ну, да. тайтлі, щоб зробити ще додаткові гроші і залучити більшу аудиторію людей до свого проєкту. Ну, Тобто да. монетизація якогось мовно Ну проєкту. так, просто от вони робили цю монетизацію не дуже приємною. Ну, мені здається, знаєш, от коли випускається якийсь мульт, і при цьому вони ще не орієнтуються, чи буде він там дуже чудовий і цікавий, і потім на колінці десь за місяць пакується якийсь платформер, де сьогодні це був там Аладдін, тут О. змінили вже анімацію, змінили картинку, це вже у нас буде Тарзан. Ну, умовно. Так, ну Аладдін кайфовий. Скелет умовно той же самий, але міняється просто графічні Да, аспекти. але Аладдін був кайфовий. Аладдін був кайфовий, тут От я не можу Це поспорити. хороша адаптація, вони є, тобто. Бо я просто навіть пам'ятаю, просто коли виходили ці ігри, я якраз була в тому віці, коли мені було це цікаво грати. От там 101 Далматинець, Тарзан. Зараз це не найкращі ігри, їх не хочеться перепроходити. Але просто я була мала, я подивилась мульт, я така, вау, є диск пальоний. Ну, ти прямо розуміла, пальоний. Ти розуміла, я що думала- є диск доступний. Я думала, я купляла ліцензії до якогось дуже свідомого віку, А, до насправді. речі, я так само, коли в цих ларьочках на ринку заходиш, воно все гарненько в цих боксиках, і ти такий, ну от я ж купляю ліцензію, наприклад. Да. Да. Я Я не пам'ятаю, скільки воно коштувало, якісь там умовні, ну зараз копійки, на той час це не копійки там. Ну, да. Я не пам'ятаю, які були зарплати, яка була пропорція. Ну, я останнє ціни. пам'ятаю, що, типу, плюс-мінус старі ігри коштували десь гривень 25, а більш щось, типу, нове, кайфове, там, умовна GTA-шечка, це 50-ка була. Ну, це я пам'ятаю, то, що останнього. Але це прям, знаєш, десь останні моменти, коли вже купували диски, такі були ціни. Ось, коли карточки почала збирати. Картки які саме? Да, я збирала черепах, я збирала супергонки, кайфувала від них. По Шреку медальйончики збирала. От Ну, ти що. що? Ну окей, повертаючись до самого Ну, да. початку. Все ж таки є якась гра з того часу, з того періоду, до якої ти повертаєшся? Чи все ж таки в тебе такого немає сильної прив'язки ностальгії до якогось проєкту? Я, в принципі, із тих людей, які такі, типу, треба жити сучасним. Ностальгія для мене дивне почуття, але все рівно Brotherhood Assassin, я іноді, як іноді, в якийсь момент мені захотілося перепройти трилогію Асасіна. Brotherhood входить, типу, як доповнення до другої частини, він же наче на основі неї робився, якщо не помиляюсь. Я в Асасінах не дуже, якщо чесно. Ну, от наче і Я так. не пройшов першу частину, десь може на середині.
Перша душна, перша застаріла. Ні, ну дивись, перша душна, я кажу тобі в розрізі того часу, ще я грав, тоді коли вона офігенно вона тільки була. вийшла, умовно була актуальна на час, і це був щось ого-го-го, Ну, да, незвичайне це і класно дивне. А зараз, да, вона застріла і так далі. І наступні якісь там асасіни, я буквально там, я не згадаю, щоб я щось от до кінця прийшов. Я не грав в Black Flag, я не проходив Слава другу Богу. частину. було. Ну, Потім всю цю міфологічну трилогію останню я не проходив. Я буквально, може, запустив Origin, ну я, може, за цей час пограв годину в неї і закинув. Тому що велика проблема моя наразі це коли не вистачає часу на великі об'ємні ігри. Для мене найкращий варіант це ігри від 5 до 10 годин максимально, можливо, навіть лінійні, де немає загально великого там прям такої мапи, яку потрібно досліджувати, задрочувати, що ти її можеш за місяць, там, по годинки на тиждень спокійно пройти і Мгм. все. Ну, я розумію. Ну, то, що ти там не грав в Origins, це все, то тебе Бог зберіг. Можеш подякувати. Але, ну, перша, друга, третя частина, я вважаю, їх варто пройти, щоб, знаєш, плюс-мінус розуміти, які ігри були тоді, бо вони й досі гарно граються, окрім першої, мені в неї нудно стало. І, до речі, мені здається, не закінчила. А от другий і третій досі гарно іграбельні, як і Brotherhood, вона прям класна. Оце до неї іноді повертаюсь. Просто там раз в пару років в мене стукає. А про що там був Асасін? Треба перепройти. Ось. І в Мафія 2. В Мафію 2 я грала незліченну якусь кількість разів, при тому в мене довгий період до повномасштабного вторгнення була прям своя традиція. Кожен новий рік я проходжу другу мафію. О, то можна підкреслити саме оцей проект. Ну, А от слухай, є така думка, що те, що ми споживаємо, формує наші вподобання та що в Почекай, подальшому що обираємо. починається інтерв'ю? Яка в тебе Я гра вже, така? я вже звик до цього, напевно, формату. Ні, до чого я веду? Мені от цікаво, дивись, от ти розповіла про всі якісь перші ігри, вони доволі різні, ну, різностороннього плану. І немає якоїсь чіткої лінії вподобання. От якщо я Мгм. по собі можу сказати, мені подобаються стратегічні гри і рольові ігри, воно, в принципі, і в подальшому також відслідковується в тих іграх, які я обираю. Ну, типу, є якийсь стержень вподобань. А в тебе великий розгон від одного до іншого, а потім я тебе бачу, що ти там більше полюбила в якийсь час, ну мені так здається, шутери. І я Yes. такий, Тарзан шутери. Assassin's Creed шутери. Типу, а де логіка? Де логіка? Вона відсутня. Та ладно. Ну, так. Ні, ну а що саме? От, просто компанійська гра тобі цікава, і пофіг, що це шутера, чи може це буде щось інше. І тому головне питання в аудиторії: чому не Skyrim? Бо Skyrim лайно. Колись пройду Morrowind та Oblivion. Слухай, якщо тобі не зайшов Skyrim, і ти тоді, коли запускала, сказала, що тобі вже ця графіка в очі колить, Та ладно, ну, то сам звісно вона. буде цікаво, коли ти Morrowind запустиш. Та ладно, ну я ж в Готіку першу зараз граю. Типу, Бо в тебе чувство ностальгії з Ну готікою ладно. пов'язані. Ти романтизуєш цей проект. ну я не багато грала в Готику в свій час. Скоріше, я навіть не пам'ятаю особливо про що вона. Я, типу, просто мені здається, коли я була мала, я запустила її. Я там не пройшла далі цього табору. Я зайшла туди і охеріла, і все. І більше я не грала там нормально. Тому не те, щоб тут прям відчуття ностальгії, я майже нічого не пам'ятаю. Тут скоріше, просто я знаю, що це проект культовий, і мені цікаво, бо не знаю, ну типу, знаєш, ігровий блогер, в беклогі нема готики, якось некрасиво. Ось, а то, що там немає Скайріма, ну не знаю. Ну я скільки разів пробувала, скільки разів Тодд Говард мені його продавав. Ну, мені не подобалось. Але Morrowind та Oblivion, в мене просто є знайомі, які не люблять Skyrim, але люблять Morrowind та Oblivion. Ти, да. До речі, ти. Oblivion. Да, я знаю, я дивилась відос. Да. Тому я хочу спробувати, можливо, десь от якраз після першої готики, знаєш, на мене знайде це натхнення. Просто прикол в тому, що в Скайрімі, наскільки я знаю, ну я просто сюжет плюс-мінус Скайріма знаю, не те, щоб він дуже цікавий. Це вже не загадка для всіх. Ну так, я думаю, сорі за спойлери, як то кажуть. Хоча я не буду поглиблюватись в нього. От. І виходить, що в мене немає бажання грати саме в РПГ, задротити, вивчати цей світ, бо зараз він мене нічим особливо не здивує. Плюс зі Скайрімом пов'язане моє дитяче розчарування. Розчарування? Де? А його всі нахвалювали. Я така, всі кажуть, вау, прогресивна графіка, просто такий топчик. Ну, в той час, до Ну речі. так, ну я зайшла типу через пару років, як воно вийшло. Антимон вже награла купу інших ігор. Я заходжу, думаю, фу, що за лайно. І, коротше, я таки закрила Skyrim, і знаєш, оце от відчуття дитяче, що він мені не подобається, воно точно в мене сидить, що, типу, це лайно. А до готики в мене немає просто цієї такої, не знаю, упередженості.
і тому, напевно, вона мені зараз заходить. А Ось. от якийсь інших напрямок, окей, ми там про рольовки казали, от як екшн-ігри. До прикладу, теж класична серія Devil May Cry. От як ти до неї відносишся? Взагалі нічого з Devil May Cry не грала. Якось так склалось. Притом в мене є пару частин куплених. Не знаю, якось не вийшло, бо Devil May Cry, якщо не помиляюсь, він трохи як слешер. Е, Ну, щось слешер, екшен, я не Да. знаю, як навіть правильно ці год. Так я не знаю, якось наскільки я задрочував Resident Evil, настільки я не граю в Devil May Cry, який, якщо не помиляюсь, мав бути черговою частиною Резіка, і просто Перший, да. да. Devil May Cry — це пробна версія нової частини Resident Evil. Ось, і вийшла нова взагалі франшиза. Ну, я не знаю, якось ні разу не пробувала. Навіть не знаю, з чим це пов'язано. Просто якось вона мене оминала, я про неї знала доволі пізно. Але чому взагалі не пробувала навіть? Та Ну, це- типу, ти зрікалася від Dark Souls'ів і така, о, я оцінила це. І тут люди, Dark Souls великий топ. пласт людей кажуть, слухай, це от дуже там цікавий жанр, це цікавий напрямок, і там тайтл розйобний. Ну, не всі частини всі хають другу частину. А ні, перепрошую, третю частину хають. Чого саме? Перша, типу, як стартова, друга, я не пам'ятаю, чи було до неї... А ні, до другої були претензії, а до третьої не було. Я вже Я заплутався. тобі не підкажу. Коротше, я так розумію, що за шиворіт мені насиплять сьогодні в коментарі стосовно Devil May Cry, що я плутаюся в всьому цьому, і який я нафіг оглядач ігор. Коротше, мене мітає від одних ігор до інших, бо я, в принципі, людина така, не вмію концентруватись на чомусь одному, мені постійно хочеться нового експірієнсу. Різні ігри його дають. Плюс, ну, я не можу спробувати всі ігри, і тому мені цікаво, знаєш, зрозуміти, наскільки мені подобається жанр, і тому я просто, типу, пригаю туди-сюди, туди-сюди. Але Бодя, що це всі почули, як це я почала грати, зараз кажуть, фу, Трезон лайно, як ти в це грала? А тебе нема за що засрати. Давай, виправляй це. Мене нема за що засхати, мене є за що За засхати. Devil May Cry. А що Devil May Cry? А Devil ти May Cry? ж, це ти ж про Devil May Cry помилився з частиною чи ні? Чи ти не пам'ятаєш точно? Дивись, я їх постійно плутаю. Я взагалі Devil May Cry для мене розпочався з четвертої частини. Тому що, знову ж таки, у мене не була приставка, щоб там Ну да, ознайомитися розумію. з першою там трилогією. А потім вже повертатися, коли там на ПК вже була четверта версія. І знову ж таки, у мене є грішок, і все ж таки спочатку ігру сприймаю з точки зору графіки і візуально. Ну, полюбляю Та графіку. це не І гріх. тому повертатися до чогось старого на той час, тим паче, мені взагалі не було цікаво. І типу, четвертий, я такий, це розйоб. Навіть сама дивна, типу, частина перезапуску, яка вийшла з зміненим обличчям А, я бачу. Данте, то мені теж вона зайшла. Ну, Мгм. по-своєму зайшла, і я не був настільки якось критично в відношенні до неї, тому що я так, ну окей, цікавий, типу, погляд на Вона історію. гарненька. Стилістично так, вона ну, прикольна. Класненько. Мені Devil May Cry подобається стилістично. Та треба спробувати, в мене він є. Мені ще задарили Нієр Автомату. М. Ще її хочу спробувати. Ніколи не грала нічого з серії Нієр. Наскільки я знаю, там декілька ж ігор. Знову ж таки, зараз ляпну, мене не засруть. Давай! Якщо не помиляюся, дві частини. О, як викрутився, якщо не помиляюсь. На мою думку, Не мені докопатися. так вважає. Я гадаю. Я гадаю. Я ж що оглядач. Я Тебе тут мають бути карти Діабло десь. Є, зараз достану. Ти гадаєш? Красава. Ну, блін, та я теж насправді за графікою періодично женусь. Я багато ігор починала суто через те. Вау, вона така гарненька. І я ж і ПК потім якийсь момент зібрала і думаю, все, цікаві ігри, нахер. Графонисті ігри. Це лайк. Мені хотілося ПК тестити просто свій. Ось, але зараз, ну, я часто граю в інді. Інді не славиться прям шедевральною графікою. Але вони бувають гарненькі. Гарненькі, або може Стилістика. бути цікава концепція, по сюжетку, Погоджуюсь, до да. речі. Ну, типу, а потім, якщо з'являються гроші, вони ще й стають дуже гарненькими, якщо там, умовно, друга частина якась виходить. Хоча зараз, типу, з Unreal Engine, наскільки там багато асетів, всякого такого, навіть інді виглядають дуже гарно. Ну так, Умовний там Тюнік, потім, Орі, ладно, Орі просто фінансування мало, але Орі теж, типу, інді ж була спочатку, офігенна гра. Ну, багато. Так що я теж за графікою женусь. Я першу мафію так хотіла пограти. Ну, я ж другу пограла, я така, треба перша. Але перша, от чесно, я не вивезла. Ну, вона занадто погана. Я прям не можу в таке вже грати. У мене, знаєш, є поріг, типу, яку гру я можу вивезти. Перша мафія не входить в нього, вона виходить за цей поріг. І тому я була дуже рада побачити ремейк. а от дивися, Ти грав? мафію, до речі, я жодну не грав. З цього моменту, ми любі друзі, ми не друзі з Богданом. Наша дружба офіційно пока. Типу, пока. Да, пока я входжу. Ну, в цьому є прикол. Дивись, Тобто, у мене є велика кількість ігор, які я грав, ти не грала. І навпаки. Наприклад.
Наприклад, що ти не грала? Oblivion, Morrowind. Devil May Cry, ми вже це підкреслили. Підловив. До речі, що ще можна таке? Disciples. Стратегія. Що це взагалі? А, ні, я знаю. Я Знаєш, знаю. але ти грала? Ні. Ні. О. А до речі, а Діабло? Ні, я грала в другу. В Я в другу. третю грала трошки. Ну, в третю небагато. Я пам'ятаю, мене хотіли підсадити на третє Діабло, і там якраз Blizzard давали там якийсь шмат гри безкоштовно пограти. Ось, я в нього от цей шмат пройшла. А до речі, Warcraft. Теж ж Грала. класика. Грала. Мгм. І не залипла взагалі, чи Ні, як? прикольно, мені подобалось. Я навіть пам'ятаю, мені, коротше, якийсь друг задарив, типу, збірничок, як грати в Warcraft. А, Там були була такі. інструкція, да. Я пам'ятаю, навіть не інструкція, а такі масивні книжки були. Ну, скоріш за все, це, знаєш, було щось, типу, піратське якесь переведення, бо вона була, типу, буквально десь така, напевно. Ага, маленьке Прям щось. маненька, так. І, типу, чесно, що так було непонятно, як грати в Warcraft, що з книжечкою стало трохи менш непонятно, але все рівно було важко. А мене потім хтось просто наловчив. Але я грала в Warcraft довго, мені подобалося. Але якось, бачиш, періоди життя такі. Я пограла в Warcraft, а потім мене взагалі не тягнуло до чогось подібного дуже довго. Ось. Може, якесь перенасичення було жанру? Ну, чи певно, якось? бо я, типу, другу діаблу Хоча відносно чекай, все дуже просто. Як ти казала, ти не можеш дуже довго чимось займатися, бо ти переграє в тебе інтерес. От ти пограла в цей жанр, ти така, все, я все знаю в цьому Всьо, жанрі, я пока. пішла далі. Де там що, шутер? Давай мені шутер. Ні, тоді, мені здається, до речі, в цю пішла Rome Empire. Ого. Да. Я дуже багато грала в неї. Це одна із моїх улюблених стратежок таких. Навіть це не стратежки, якщо не помиляюсь, це ж RTS. Я дуже багато в неї грала. Я мало про це говорю, але знаєш, соромно. Але це, до речі, да, цікаво, бо я за це не знав. Бачите? Да, Бачиш, для мене- як клішовано я тебе сприймав. Ага. Дівчина, яка грає в шутери. Хопа! Оба, а я і там, і сям, і то, і то. Та ні, я багато чого пробувала. Ну, типу, мені здається, легше назвати, які жанри не пробувала, ніж. А які не пробувала? Ну, добре. Не легше, це важко, Богдане. Нащо ти це зробив? Да ні. Ні, насправді це ніхуя не легко. Ну, мені здається, я толком ніколи не грала в слешери. Якраз Мгм. таки. Я відносно нещодавно спробувала, типу, ритмік-шутери. Можна це в окремий піджанр, окей, але все рівно. А це яку саме гру? Hellsinger, Metal Hellsinger я спробувала. Але я до цього щось, коротше, грала, я от просто не пам'ятаю, в що. Щось було, коротше. Bullet per Minute. Я от не пам'ятаю назву, я тобі потім скину, щоб ти, якщо що, картинку вставив. Я її, коротше, рандомно ключик виграла. І я пішла пограти, от вона теж, типу, під біти, але А, так цей небагато. Hi-Fi Rush. я не грала. Ні, в мене є геймпас, але я не грала. Та блін, я знаю, що впевнена, зараз в коментах налетять люди, які за мене шарять, і Ні. такі, ти в це не грала, а я просто не згадаю. Я тобі навіть. скажу простіше. Ти грала в якесь а-ля будівництво міст? А ні, чекай, ти казала ферма, все. Ну так, Приїхали. весела ферма 33. Фу, 3 рази фу. Ну були, наноферма рулить! Да, я в наноферму грала. Угу. Бо звичайна ферма, коротше, мені здавалось нудно, а от наноферма. Наноферма. Да, ну було, ну що тут гріха таїти. Слухай, а якщо то сидіти і далі душніти, оце теза, ігри були раніше кращі, ніж зараз і так далі. А от реально, які механіки були в старих іграх, в які ти грала, які досі от зараз не зберіглися, на твою думку, це от дуже велика втрата для ігрової індустрії. Ну і я раніше була краще, і що? А. Молодша. Раніше. І це я можу так казати. Ну, взагалі, так, це в нас Бодя тут виступає в ролі діда. Я там молодість. Блін, я не знаю. Важко прям механіки, напевно, сказати, бо більшість механік це, по суті, те, що вдосконали і зробили краще. Напевно, я сумую за такими сюжетами, які були. Бо, типу, зараз все йде або дуже просто, або, знаєш, починають щось так крутити, купа квестів. Ну, типу, от мені теж більше подобаються лінійні ігри, які я там пройду за годин 15-20. Я отримую сюжет бачення автора. Ну, це, до прикладу, як The Last of Us. Блін, ну плов, да. Серце. Тобто є сюжетка, є все рівно умовна коридорність, немає Да. прям великої мапи, щоб ти гуляла, шукала, і є послідовність розвитку сюжету завдяки Да. цьому. Ну, мене, типу, дуже харять open world. Мені важко в них. Ну, не знаю. Я ніколи не розумію, я розпиляюсь, я не розумію, в що мені йти, куди йти, і я так закидую ігри. І тому, от, наприклад, Flow 2 для мене по коридорності ідеальна гра, бо вона не зовсім коридорна все рівно. Там, типу, є локація, ти можеш піти право, наліво, прямо твій сюжет, і ти цього не знаєш, в принципі, допоки ти не підеш. Але там наліво, направо, там якісь міні-активності в плані, ти там заходиш, сейф скриваєш, читаєш ці нотатки, там ти залутався, нового зомбі зустрів. Ну, типу,
вона виходить наче і лінійна, але наче в тебе все рівно є варіативність, що ти можеш робити. Але воно обмежено. Ти не виходиш і такий Good morning, Night City, знаєш? А Night City там більше, ніж Або ти. ти вже прокинувся. Ну да. Тому я не знаю, напевно, я сумую просто за хорошими коридорними іграми і за сюжетиками. Горілочку мені все ж таки налили. Угу. Ми дітям не наливаємо алкоголь. Я Боді показала фейковий паспорт. Намалювала в пейнті. Сертифікат кінгуру. Бодя, дивись, у мене є колосок, я точно доросла. За чим я сумую? Дивись, те, що ігра в якийсь момент спрощується, так як казуальний гравець, мені це норм. Ну, що я можу не дуже складні ігри проходити. Знову ж таки, якщо згадати того ж самого Маріо, яке пройти було для мене нереально. Важливо для мене було завжди сюжет і якісь там графічні аспекти гри, щоб воно було вражаючим. Але єдине, що зараз стало, на мою думку, менше, і що, до прикладу, не вистачає, це ігор на двох за одним пристроєм, не онлайн. Тому що цієї компанійської гри, цієї бесіди, цього не вистачає. У мене просто був великий досвід кількості годин, яку ми грали в такого типу ігри великої компанії, і це був додатковий якийсь варіант, не знаю, веселощів. Зараз ти, навіть якщо виходиш в онлайн, це відчувається, знову ж таки, якось так от холодно. Ти наче з кимось граєш, а наче ні. Да, це дозволяє, в принципі, спростити процес гри, тому що не завжди є час, щоб зібратися, то-то, але... Не завжди твої друзі там, де ти живеш. Теж варіант. Але в більшості, коли все ж таки є можливість зібратися, навіть за одним пристроєм, і проблема. А в що грати? От реально, монополію запустити віртуально Лего. Ну так, ігри Лего всі йдуть на двох, але знову ж таки, не всім подобається стилізація Лего. Ну, погоджуюсь. Файтінги теж, ну, типу, Да. то от якась рольовка, до прикладу, там, той же умовний Titan Quest, і в нього можна грати вдвох. Можна. Diablo 3 можна було грати в чотирьох, наскільки я пам'ятаю, на одному пристрої. Може. І це теж було дуже весело, фану, коли це буйство всього. Але чому, наприклад, вже в четвертій частині цього немає? Питання. А як ви в чотирьом одночасно купите однаковий скін на коня? А ти ж аккаунти підв'язуєш. Ну, я знаю. Ну, вони не знайшли, напевно, як продати вам чотирьом однаковий скін. Ну, що ти? Ну, вони... Ну, тобто, не вистачає Це ігор Blizzard. на двох, ну, я маю на увазі на компанії Я з одному зрозуміла. пристрої, яке, насамперед, якщо я не помиляюся, було доволі багато в PlayStation 1 та 2, тому що і зали за рахунок цього постійно були повна кількість людей, що окрім і соло-ігор, було доволі багато і ігор для декількох Ну, людей. так. Насправді, Бодя сумує за грою «Вогонь та вода». От це те, що він сумує. Що це? Не знаєш? Блін, коротше, був якийсь сайт, якийсь називався friv.com, щось таке. І там було, типу, мільярд ігор. Ну, ладно, там 356 ігор було, знаєш, таких. І більшість із них гралися вдвох. І «Вогонь та вода» — це щось культове, яке було купа частин. По факту це порівняла головоломка, де є вогонь, є вода. Були у кожної, типу, вогонь, відповідно, щось підпалює, вода щось тушить. І там було прикол... Логічно. Я сама шокована, що вони це зробили. Як вони так все поміняли в світі? Ну, коротше, і там був прикол в тому, що ти грав на ВСД, якщо ти там за вогонь, якщо не помиляюсь, а за воду на стрілочках. Да, і ви так разом сиділи, відснулись. Ну, на одній клавіатурі, до речі, це Guilty Gear Fighting анімешний. В нього ми грали на одній клавіатурі, де от W, це і там якісь циферки, це один гравець, і на цих стрілочках і на нампаді це інший гравець. Дивіться, щойно ви побачили приклад типового геймера-консольщика і ПК. Знаєш чого? Чого? Я сказала без вагань ВСД, а ти такий W. І стрілочки. І стрілочки, все. Ну, я вже таке кажу, казуал, все спрощую, фастфуд ляплю Ні, і ти все. просто граєш на плейті. Та ні, чекай, же ж на Ти комп'ютер. за ПК останній раз грав. Декілька днів тому. Ну це не рахується. На ти просто робочому біолог. комп'ютері в Герої меча має гітери, чого щось ось. Відцентруйся. Та я вже все поплив. Така духнота почалася, що я вже ж плавлюся тут. Я просто Боді за кнопочки. Трохи пенсія вже висиплюся тут. Та не можу я зібратися. Ми хотіли зняти розйобний подкаст, а бачите, зібралися дві душніли. Та ладно. Один дід, який бідкається, що було раніше краще, і Лера. І просто Лера. Тут треба щось сказати. І Лера. Вечірний вогник пенсія. До речі, треба так назвати канал.
Записуємо те для каналу. А чому я в цій пенсії беру участь? Ну що, робітниця пенсійного фонду? Волонтерка. Так що вам там треба, діду? Кардіостимулятори? Да, повернути мене до життя. Зробити мені гру на 2, на 3, на 4, якусь цікаву, рольову, сюжетну, фантазійну. Я ж багато нічого не прошу. Всього лиш поєднання всіх моїх улюблених жанрів, яких 20. Да, просто декілька лярдів, тисяч, я не Просто знаю, там 5А ігор. максимум. Просто, типу, 5i Gaming, знаєш, типу, І безкоштовно. Ясно, Бодя просто хоче купити собі скінчики. Знаєте це. Я ніколи не купляв А скінчики. хочеш, якщо воно буде безкоштовно, задоведеться. Я ніколи не купляв Я знаю. скінчики. Серйозно. Серйозно? Ну як, це ж класно. А я не знаю, мене якось не торкало Не постійно вабили цим. пікселі на екрані? Ні. Блін, ну ні, мене зваблювали. Я в Warzone купляла, але в Warzone, справедливості заради, там зазвичай це не тільки скін, це якийсь буст до прокачки. Ну, типу, тобі просто там легше стає, або якась зброя відкривається, або бустери, типу, X2 досвіду. Ну ладно, я вас обманю, я заради скіна купляла. О, ну, слухай, мені здається, в цих онлайн-ігор, коли велика кількість гравців і всі фактично однакові як персонажі, то Хочеться. це є мотивуючим Ну так, стати ну виділятися якось. Ну, типу, поза масою ну, людей. в Warzone я купляла іноді просто якийсь, типу, прикольний скін, боже, яка шляпа, смішно. Ось, а іноді я купляла, був, коротше, дуже читерський скін. Це був жіночий перс, і вона була вся в темному. У неї був такий костюм, типу ніндзя. Угу. І вона була прям вся в темному, там, типу, отак тільки очі видно. І вона, типу, в темних картах, а я в більшості грала в Reverse Island, а це, коротше, маленька мапа, де багато будівель, і там темно. І її не видно. Його потім І прибрали. ти сиділа кемпіла? Ні, я, до речі, ніколи не кемплю. Мені не цікаво так грати. Я навіть зараз граю в Хант, типу грати там старосу. До речі, а що там де піде? Не граю з червня. А чого так? Не знаю. Вже перенасичені, перенаїдання? Та так, якось набридло. Плюс, по факту, з якою тімою я не грала, всі плюс-мінус порозпадались. Типу. Тому збирати нову, мені лінь, повертатися. Ну просто, коротше, ТБД прикольна гра. Але, наприклад, якщо ти заходиш в шутер і ти, в принципі, вмієш нормально стріляти, тобі там 2-3 катки, ти адаптуєш і херачиш. І Ну, а на стріми? Та ні, ну типу, стрімити. Ну, коротше, не знаю. Мені здається, мої стріми дивляться через те, що я спілкуюся з аудиторією багато. І якщо я буду з кимось стрімити, А то ти не це... думаєш, що іноді люди хочуть дивитися твій стрім, знаючи, що ти будеш 100% відповідати на повідомлення, відволікаючи тебе від гри, щоб тобі підісрати? Вірю, вірю. Я знаю, що вони так роблять. Зіратулька точно. А до речі, стосовно коопних ігор, я згадала, що коли я пройшла A Way Out, Угу. я так кайфанула, і я думаю, блін, а є ще щось таке? Я була в таких пошуках тоді. І як назло, я тоді пішла грати в цей в Resident 6, бо він в коопі приходиться. Так. Чекай, 6-й? Да, в Шостий і коопі п'ятий. там 2 П'ятий і персонажі. Заряджена і 5-та частина в Да, а коопі. це дві, які в копчику приходиться. Краще б не грала, звісно, але потім вийшла і Takes Two, я така, о, да. Оце кайфові ігри, звісно. Мені шкода, що мало таких зараз виходять. От вони... Може, до речі, завдяки тому, що ці ігри, я не знаю, як The Way Out, а от із Takes Two вона ж зібрали нагороди і доволі непогано продалась. А її зробив той самий автор. Я думаю, що... Ні, я розумію. Я маю на увазі, що, можливо, успішність проєктів цих може надихнути інші студії подивитися в бік саме ігор для двох. Тому що і Takes Two, вона, в принципі, якось і подається гравцям, що в неї тільки виключно вдвох. Да, вона ж суто вдвох, вона не Так. можна. І там вони дуже класно зробили. Мені подобається, що ти можеш купити одну копію, а друг може не купляти копію. Так, як гостьовий режим. Да, це охеренно. Це дуже класно. Ти ж не продаш скінчики Ліліт тут. І слава Богу. Ну, може, хтось не погодиться. Ну ладно, Ліліт гарненька. Ну да, ну мені теж таких ігор не вистачає, бо навіть зараз я проходжу Dying Light перший для відоса. До речі, Dying Light. Дайнен перший. Ти казала, що тобі дуже подобається ця гра. Да. І ти казала, що ти до неї періодично повертаєшся. Да. То її можна віднести до цих ігор, які навіть вже поза часом для тебе. Ну, можна, напевно. Та ні, можна. Ну, типу, я навіть зараз граю, не можу сказати, що я граю і така, ця механіка такий рудимент, навіщо її сюди вставили? Знаєш, ну ні, немає, я прям граю, отримую задоволення від кожного типу рівня. Я прям кайфую. Але Dying Light я, коротше, перше спробувала в років там 12, напевно, і така, яка страшна гра. І все, я нафіг виключила її. І я її потім повернулася в років 16, і з думкою, що це мега страшна гра. Ні, ну реально, а коли запускаєш її, ну, якщо ти в нічному режимі проходиш локацію, там ж нереально її пройти, по-перше, і реально стрьомно. Да. Навіть я її проходив десь місяця
2 тому М, на Nintendo Switch. І я всі квести проходив тільки В день. в день. Це Та розумію. Блін, на Nintendo я купила якось, і я почала грати, і така, мене укачує. УК. Прикинь, ну там багато пригаєш, бігаєш, це все на маленькому І- екранчику ти тримаєш. Мені погано стало. То чекай, в тебе яка версія Nintendo? Нагадай, будь ласка. Ну, у мене зараз Олег. Ну, Олег, до телевізору. Хоча ти сенс, якщо є на У комп'ютері. мене вона є на ПК, на PlayStation, на свічі, і ти такий, До телевізора ще з порізаною графікою запущу. да, ні, тоді в мене був звичайний свіч. Ну, той час. Да, так, коли я грала. Мені стало реально погано, я така. Я прийду на чомусь іншому. Я тоді на PlayStation 5 почала грати. Я прям мала собі в голові пунктик, я виб'ю платину. Це буде моя третя платина, і вона буде в Dying Light. Ось. Ну ні, я кинула це діло. Не знаю. Типу, так якось вийшло. Проте, я, коротше, щоб ти розумів, проходила якось Dying Light, я собі брала челендж, я проходила тільки вночі всі місії. Ого. Та не страшно. Весело. Я не знаю. Ну, може, то, що я тільки один раз її проходив, і це був перший емоційний досвід, Ну, як ти да. сприймаєш контент. А якщо ти проходив декілька разів і ти знаєш, умовно, цю гру від корки до корки, це вже тобі не нове емоційно. Ну, Да. типу, немає цього умовно ау-ефекту або там скрімера якогось. То ти така, да. вночі ефір. Ну, і плюс я проходила, типа, на НГ+, і в мене стати перса зберіглись. Ну, просто елементарно, твій цей крейн, він не так швидко задихався. І тому вночі нормально бігається. Ну, там ще адреналінові ці штучки ловить, що йому так починає трошки швидше бігти, так що нормально. Але, до прикладу, жанр, який з'явився, якого, напевно, з самого початку от моєго ігрового досвіду не було, це от інтерактивне кіно. До речі, да, я в дитинстві теж Якщо б не знала. він був би з самого початку можливий, технічно якось зроблений, хоча, наскільки пам'ятаю, були такі ігри аркадні, де були вставки відзнятих саме фрагментів кіно. Як просто квест-ігри, відповіді да, ні, стрілочка перейти, не перейти, їх можна було теоретично віднести до цього формату. Я, чесно, не грала. Я востаннє, що таке пам'ятаю по твоєму опису, і то це не схоже. Це Quantum Break, там же цілий серіал зняли для того, щоб зробити cinematic stuff. Він інтерактивне кіно і все ж таки екшен. І Він екшен, да. гібридний якийсь, Да. як для мене проект. Він не Прикольно. зовсім як кіношка. Ну, погоджуюсь. Ну, я, до речі, не пам'ятаю те, що ти описав, я такого нічого не грала в старі часи, що прям, знаєш, було відзняті. Треба, до речі, треба якось загуглити, подивитися. Якщо я згадаю або знайду цей проект, я обов'язково напишу це в спільноті. Тому що мені чомусь здається, що щось таке було. Хоча я можу реально помилятися, і в мене вже каша в голові з кількості ігор, яку до цього грав, і зараз граю, і так може, далі. звісно. Ну, я не пам'ятаю. Ну, до речі, інтерактивне кіно я пограла вперше, коли в мене PlayStation з'явилось. А що саме? Перше моє інтерактивне кіно було Heavy Rain. У мене, до речі, інтерактивне кіно перше, яке я запустив, це був Until Dawn. І тільки після нього я прийшов Detroit Become Human? ні, Beyond Two Souls. Beyond Two Souls. О. І Heavy Rain, до речі, я так і не пограв. Знову таки, Вдруге перестаю дружити з Богданом. записом вже не олівцем, а ручкою книжки Вітаю. Шмар. Що ти про список дурачків? Ось. Ну, це тільки цитую. До речі, так, Heavy Rain я таки не проходив. Але знову ж таки, для мене проблематично іноді повернутися до якоїсь гри графіка. Ну, Коли, дивись, є застаріла графіка, але вона може бути все рівно дуже приємною візуально. не розумію. А за рахунок того, що це кіношка позиціонується як реалізм, Угу. і плюс застаріла графіка, і ти так дивишся на це, ну, типу, детектив, окей, реалізм, окей. Якщо там була б, можливо, якась містифікація, Ні, або якийсь там фантазійний аспект, який може не те, що покращити, а зробити якусь цікаву візуальну концепцію картинки, ти такий, ну, можна спробувати подивитися. Ну, це стосовно себе. А так, тому я запустив її один раз, буквально, може, вступний ролик, і там 10 хвилин гри, і такий, Ну, напевно, з Quantic Dreams, цієї студії, вона мені найбільше подобається, бо якраз там немає ніякої містифікації. Це просто цікава детективно-трилерна історія. А мій улюблений жанр фільмів якраз трилери. І тут ти типу сам стаєш частинкою цього трилера, і життя героїв залежить від твоїх рук. То мені подобалося з-за цього.
Не знаю, я прям захопилась, і потім я пішла в Детройт і зловила легке розчарування, бо якщо б в Heavy Rain я змогла прив'язатись до персонажів, така, о ні, Джейсон, син. Це те, що він спочатку ж кричить Джейсон, Джейсон. Ти мені так кажеш, Ти що не дійшов, та це перші 10 хвилин. я не пам'ятаю взагалі вже нічого. Коротше, хто поняв, тот поняв про Джейсона, меми. От, якраз ти прив'язуєшся. В тебе є от ця, боже, чи встигне він до свого сина, чи він помре. Але от в Детройті, ну чесно, співпереживати андроїдам мені було важко. При тому, я, знаєш, суто як хороший персонаж в житті, пройшла ігру як хороший персонаж, я зробила все, щоб типу максимально всі вижили, у мене вийшло це. Але чи це було б дійсно моїм рішенням, якби я прям грала як хотіла? Ну, напевно, ні. Напевно, всіх андроїдів повстання придушити. Всіх машини тупі. Ну, типу, я не вірю в девіацію цих машин. Яка активація Windows? Да, ніяк. Я сама піратський ключ купила, ну що ви? Жарт, в мене Засуджуй. А в мене Засуджуємо. не ліцензійна Вінда. Все. Я ноут купила просто зразу з Віндою. І в мене ліцензія якраз на ПК, там 2 ключа активації. В мене все ліцензійне. Ти задумався, чи в тебе ліцензійна Вінда? Ні. Все, приїхав. Понятно, так? Ви поняли, тут пірат з нас двох. Стара школа. Ну, коротше, тому в Детройт якраз мені було важко віднести себе до персонажів, і тому Детройт мені не так зайшов. Beyond Two Souls там теж є оця містика, типу, воно ж там якась щось телепатичне в неї, щось Телепатично так, але все ж таки там дуже слабенький сюжет, Ну, сценарій. вона найгірше вважається ж. Ось. Але пройти один раз, як і цікавий ігровий досвід, вона непогана. Я не можу з цього сказати нічого. Знаєш, хочу якось спробувати стару Фаренгейт від Quantic Dreams. Кажуть, що вона прям дуже кайфова і шедевральна. Вона просто дуже погано виглядає. Але я хочу, знаєш, це прям присилити, це теж інтерактивне кіно. До речі, до теми, чи було інтерактивне кіно раніше. Мені здається, Фаренгейт вийшла або в кінці 90-х, або на початку 2000-х. Ось. Але я не пам'ятаю, чи все ж таки, треба загуглити, подивитися візуально, як воно виглядає. Може, я за неї і казав. Просто до я речі, глянь. пам'ятаю візуальними фрагментами, але я не пам'ятаю назву самого Ну, проекту. заодно після випуску глянемо, чи це було воно, чи я вгадала, знаєш. Ось, і що ще? З інтерактивного кіно я в Until Dawn взагалі, там вже декілька наче частин. Until Dawn? Да. Чи там якось не Ні. так, там вони по-різному називаються, але там це одна франшиза від одної студії, там Dark Pictures Anthology, щось. Так, от дивись, Щось Until таке Dawn, вони просто запустили цю гру, потім запустили атракціончик для VR на базі Мгм. цієї гри. Знову ж таки, потім вони перейшли в антологію Dark Pictures. Ну ось, бачу, навіть, типу, не дуже вкурює, Але які в них якщо порівняти, як на мене, от Dark Pictures вони пустили на конвейер такий от фастфудний режим, і воно, як наче і міні-новели, які теоретично багато не має займати там місця по сюжету, але от виглядає трошечки халтурно, навіть у порівнянні з Until Dawn. Розуміло, що це, можливо, пекло виробництва саме, що велика кількість, Напевно. але і плюс вони там систематично раз в рік чи півтора року випускають цей наступний тайтл. Воу, блін, в Until Dawn я трохи грала. Там же був весь прикол, що зв'язані якісь статуетки, що їм там треба було цю тотемчик якийсь. Тотеми, які Тотеми, да. показували Во. ймовірне майбутнє розвитку. Я трошки грала, але я так і не допройшла його нормально. Ну, хочеться, бо от The Quarry я купила на релізі, так і не прийшла. Не знаю. Так і не пройшло? Не знаю. Типу, тоді щось мені було страшно, я така, якось потім. А зараз якось руки не доходять. Ну, і в принципі, в мене зараз, якщо говорити про інтерактивне кіно, на черзі стоїть серія Life is Strange. Я ні в що не грала. Теж не проходив. Блін, а кажуть, кайфово дуже. От я хочу пограти. І там, до речі, там же теж прикольно, там є оці ігри з часом. Там, типу, перемотки. Минуле, майбутнє. Там, коротше, я можу помилятися, зараз кажуть, фу, там такого немає. Ну там щось з часом точно є. Я не знаю, як тобі за цей випуск мені сьогодні натрусять, притрусять і так далі, і так далі. Я вже Нормально. звик до цього. Ну дивись, у нас же ж, до речі, от зміни в ігровій індустрії які? Тому що вже багато чого не показується, тому що немає умовної там відвертості в експериментах, які були раніше. Давай пригадаємо старі реклами, де сексуалізація була Да, доцільна, да. стереотипні якісь поводження були нормою. І все, що може здивувати умовно. Зараз воно не дивує. Приколова реклама, типу, це PlayStation, а от Nintendo – лайно. Ну, типу, настільки висміювання конкурента було. Ну, Блін, так, такі так, так, класні так. реклами. І от якщо згадати, які були самі
неймовірно дивні, може трешові, а може такі ігри, які от зараз, якщо от їх випускали б, ну, щоб це просто, напевно, зібрало б або Шакалічий експрес на себе, на собі, або це був би самий роз'єбніший хіт сезону. Блін, я не знаю, насправді важко сказати. Бо мені от згадується із старих, це Черв'ячок Джим, Да, де от точно. концепція, це от пов'язано з сортиром, з гімном, це от це Ну, от. так це, по суті, умовний Destroy All Humans, щось типу із тої ж опери, там теж... Я не можу сказати це трешовим, але це було як мінімум Весело. забавно. Ну, Ну, ні, це було весело дуже. Ну, я не знаю, мені здається, знаєш, якби зараз, умовно, перший, там, другий Відьмак перезапускали, він би не був таким, як він був. Ну, як мінімум, не було б цих карток, мені здається. Ну, да, і настільки оголених персонажів, скоріш за все, теж, я думаю. Ну, знову ж таки, це в концепції нашого часу. Ну, да. А от що було, напевно, саме дивним? Я, от, до речі, згадати такого не можу. Тому що в мене в досвіді були або страшні ігри, які просто були емоційні для мене, там дуже неприємні їх проходити, або складні ігри. І все ж таки в більшості це були рольовки та фантазійні ігри, тому в мене, напевно, в моєму досвіді якоїсь такої жорсткої трешні не було. Я обмежував себе якось в цьому. Мені здається, я в щось таке грала, просто, блін, як на нічого згадати не можу. Ладно, я не згадаю, в яку я грала трешові ігри, але я грала багато трешні. І багато ігор, я пам'ятаю, мені не можна було, коротше, їх пройти, бо багів було дохіріща, або там якісь проблеми були з цими пальоночками. Але це технічні моменти. Ну, Тут да. саме, Сама напевно, було трешова питання, просто да, от концепція вже гри ще Мгм. була закладена з самого початку розробки, а не те, що там ми запороли код програмний, і Ну, воно да. трошечки не Ну, це, працює. напевно, це от черв'як Джим, чи як він там Але називався. це концепція, це весела да. концепція. Але от таке, що було дивне, я не можу згадати. До речі, глядачі, можливо, у вас є такий досвід. Якщо ви пригадаєте якісь максимально трешові старі ігри, будь ласка, напишіть в коментарі, ми обов'язково з ними ознайомимося і, можливо, навіть Лера спробує перейти щось на стрімі. Що? Чому ти це пообіцяв за мене? Якого біса? Бо ти обличчя каналу, і я це мотивую людей тобою. Шоколадку. Не розумію. Ясно. Бо я маніпулятор. От! Третій пункт списку. Арбузер, маніпулятор. Що там ще? Просто чоловік. Це ти образила. Це жарт. Це ти мене образив. Треба завершувати. Ладно, раз треба, буду. Ти все, пока. Все, пока. Дякую, що дивились. Це було весело. Нам, а вам не знаю. Не дуже. Співчуваю. Що? У нас немає якогось прикольного Я прощання? не можу нічого придумати. Напевно, знаєш, так як у нас дивний канал, напевно, трешово це треба робити. Всі інші постійно там якось швидко закінчують на темі. А ми будемо закінчувати 30 хвилин. На закінчення подкасту, середини подкасту. Слухай, у нас наразі подкаст це не зовсім подкаст, не все як у людей. У нас немає мікрофонів, вони є, але не типові. У мене є, але я не принесла. У нас, якщо і Один. буде мікрофон, то пізніше або намальований. У нас дивний подкаст. Да, у нас є стіл, у Да. нас є телевізор, Крісло. є крісла, є чашки. Я не знаю, чи це є Чашка. атрибутом. Обов'язковий атрибут подкасту. Всі бухають постійно на подкасті, щось п'ють. Заздрю. Мені не налили. Наступного разу буде бюджет, будемо Нам наливати. треба, знаєш, типу, ввечері збиратись на подкаст. І ми такі, після тяжкого трудового дня по коктейльчику. Можливо, буде не так душно. Як мінімум, не так Я душно. точніше більше, коли вип'ю. Я просто жартую, прикриваюся жартами. Добре, друзі, великою мотивацією, напевно, буде для нас, якщо ви зробите актив під цим відео, покажете, що вам цікаво подивитися, яка Лера буде душною, коли п'яна. Це дивна пропозиція на Ютубі, я не знаю. Але ми тоді будемо якось змінювати концепцію нашого подкасту з душного, дивного подкасту на алкоподкаст. Походу, На так. алко душно дивно подкаст. Во. Ну ладно, насправді, ми це подумаємо. Головне, скажіть вам, чи сподобалось, що змінити. А може і нічого не змінити, бо ми не будемо змінюватись. Це не що ти просиш людям що сказати. Я роблю вигляд, що ваша думка, вона важлива. Але без жартів вона важлива. Це було дуже неприємно сказано, Лера. Вирішиш? От мені люди не вірять, коли я казав, що насейшені Лера токсик. Я не токсик.
Ладно, все, всім дякую за перегляд. Реально пишіть свою думку в коментарях, бо вона дійсно важлива, і це все жарти жартами. Бо як ми будемо змінюватися, якщо не знаємо, в чому проблема? Ми ж то не будемо це передивлятись. Ну я точно. Бо потім будемо монтувати. Тому все. Дякую вам за перегляд. Я буду це Бувай. монтувати і скажу: ні, ми не будемо запускати цей проєкт. Ніколи більше не приходь до мене в магазин. Це, боже, як татуювання, ніколи більше. Все, ми так будемо закінчувати реально півгодини. От ця частина виходить у нас дуже веселіше. Будемо тайм-код 1, і він буде на фінал. Примотуйте одразу на фінал.